сьогодні у програмі – візит Папи Римського в Латинську Америку. Чому бразильці по всьому світу залишають католицьку віру? Перемогою демократії 60 років тому назвав перемир'я на Корейському півострові президент Обама. Корейський іммігрант перетворив каліграфію на мистецтво, що пропагує його рідну культуру. Вітаю у студії «Голосу Америки» в Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час Тайм». На початку огляд головних подій у світі за сьогодні. Верховний комісар Євросоюзу з міжнародних справ Кетрін Ештон прибула в Єгипет, щоб обговорити ситуацію з перехідним президентом Адлі Мансуром. Європа закликає єгипетську владу не застосовувати силу проти прихильників мусульманського братства. Останні вимагають повернення до влади законно обраного президента Мохамеда Мурсі. У результаті сутичок демонстрантів з поліцією за останні два тижні у Єгипті загинуло понад 200 людей. Сотні демонстрантів вийшли на вулиці столиці Лівії – Бенгазі, протестуючи проти хвилі насильства, яка прокотилася країною. У суботу у результаті повстання з місцевої в'язниці втекло понад 1100 злочинців, а наступного дня невідомі підірвали дві вибухівки під стінами суду, у результаті чого поранення отримали 43 особи. Демонстранти вимагають від влади посилити заходи безпеки у місті. У Малі розпочався підрахунок голосів на президентських виборах, що пройшли у неділю. Міжнародна спільнота сподівається, що вибори принесуть стабільність у країну після хаотичних 18 місяців, під час яких сталися військовий переворот, захоплення ісламістами півночі країни та інтервенція французької армії. Влада повідомляє про рекордну явку виборців. У результаті серії скоординованих вибухів замінованих автомобілів в Іраку загинуло щонайменше 51 і отримали поранення 200 людей. Поки ніхто не взяв на себе відповідальність за теракти, втім влада країни підозрює у скоєному Аль-Каїду. Загалом лише за цей місяць у результаті терактів в Іраку загинуло понад 800 людей. Папа Римський Франциск завершив тижневий візит у Латинську Америку і оголосив, що наступний Всесвітній католицький день молоді пройде у Польщі, у Кракові, у 2016 році. Католицька церква на чолі з новим папою намагається оновити свою популярність у світі і працює над залученням до церкви молодого покоління, апелюючи до близьких для цього покоління цінностей. У розмові з репортерами по дорозі у Ватикан Папа Римський заявив, що суспільство повинно толерантно ставитися до людей з гомосексуальною орієнтацією. Він підкреслив, що й далі вважає гомосексуальні акти гріхом. Втім, якщо людина є геєм, але шукає Бога і має позитивні наміри, хто я такий, щоб судити цю людину, сказав папа. Латинська Америка зустріла нового папу Римського багатомільйонними зібраннями. Це не може не тішити католицьку церкву, яка сподівається посилити свої позиції в регіоні. Останніми роками доля католиків у масі населення Латинської Америки, яке є найбільшим католицьким регіоном світу, зменшується. Тенденція до відходу латиноамериканців від католицизму очевидна на прикладі емігрантів з країн цього регіону у США. Вони часто цілими громадами переходять до протестантських церков або зовсім залишають релігію. Кореспондент «Голосу Америки» Джером Соколовський побував в євангелічній церкві поблизу Вашингтона, значну частину паства якої складають колишні бразильські католики. Вечірня служба у баптистській церкві. Вірні на ногах. Ентузіазм емігрантів з Бразилії у церкві – свідчення стрімкого зростання впливу євангелічних церков у країні, яка приймала Папу Римського. Всього одне покоління тому населення Бразилії було на 90% католицьким, тепер лише 65% бразильців сповідають католицизм. Пастор Семюель Розолем каже, бразильці скаржаться, що католицька церква стала надто далекою від людей. Євангельська церква Бразилії розростається тому, що вона допомагає усім людям – бідним, наркоманам тощо. Євангельська віра у Бразилії має свої особливості. Пастори проповідують дуже харизматично та емоційно. Ця церква – одна з багатьох євангелійських церков у Сполучених Штатах, де служба ведеться португальською. Прихожани – бразильська діаспора. Є тут і колишні католики. Франко Розетті – науковець. Він каже, його рідна віра не задовольняла його інтелектуальних та духовних потреб. Я не обирав католицтво. Мене хрестили після народження, а потім моя родина ходила у церкву щонеділі. Чому ми це робили, мені ніхто не пояснював. Так виховували і Вейн Гарсію. Я не проти папи, але не думаю, що він щось зробить для мене.
Чимало колишніх католиків відійшли від католицизму через те, що у Латинській Америці церква насамперед служила правлячому класу. Саме це намагається змінити папа Франциск. Його широко розрекламований похід до нетрів, фавел Ріо-де-Жанейро – це своєрідна спокута церкви. Деякі критики кажуть, щоб відбити паству у євангелістів, папа заохочує харизматичний стиль проповіді серед католиків. Ось чому священники танцювали під час візиту папи. Експерт Луїс Луго каже, церква змушена змінюватись. Католицька церква тепер конкурує з євангельською церквою, п'ятидесятниками та ще багатьма меншими церквами. Їх популярність нагадала Ватикану, що треба ворушитись, щоб не втратити паству. У Бразилії нараховується 123 мільйони католиків. Це більше, ніж у будь-якій іншій країні. І хоча вони у захваті від візиту папи, для того, щоб зберегти позиції католицизму в Латинській Америці, необхідно значно більше зусиль, кажуть експерти. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Ми продовжуємо випуск. В Україні завершилися урочистості з нагоди 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. Безумовно, подія має глибоке релігійне значення для українців. Втім, чимало коментаторів відзначили неабияку активність у заходах чиновників найвищих рангів. Останнім часом релігійні свята з розмахом відзначаються в Україні на урядовому рівні. У зв'язку з цим, у рамках рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Чи варто відзначати релігійні свята на державному рівні в Україні? Відповісти на це питання ви можете на веб-сторінці за адресою chastime.com. А результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю. Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Цими вихідними у США та Кореї відзначили 60-ту річницю перемир'я, яке зупинило Корейську війну. Сьогодні населення однієї з частин Корейського півострова живе в демократичній системі, інша – в тоталітаризмі. У суботу президент США Барак Обама привітав американських ветеранів Корейської війни, які відстояли Південну Корею, сьогодні вільну від комунізму, розповідає Мирослава Гонгадзе. Три роки – з 1950 по 1953 США очолювали коаліцію країн Організації Об'єднаних Націй та Корейських військ, яким у запеклій боротьбі проти північно-корейських та китайських військ вдалося вберегти частину Корейського півострова від комунізму та тоталітаризму, у якому сьогодні живуть громадяни півночі. Мирна угода між двома частинами Корейського півострова, сьогодні відомими як Північна та Південна Кореї, ніколи не була підписана, але сторонам тоді, 27 липня 1953-го, вдалося підписати перемир'я, яке зупинило бойові дії і ось уже 60 років стримує крихкий мир. Виступаючи біля меморіалу ветеранам Корейської війни під час церемонії відзначення 60-ї річниці підписання перемир'я, президент США Барак Обама наголосив, що нема жодних сумнівів, що Корея була перемогою для Сполучених Штатів та їхніх союзників. 50 мільйонів південнокорейців живуть у свободі і демократії. Південна Корея має одну з найкращих економік світу, що є різким контрастом з репресіями і бідністю на півночі. Це перемога і це ваш здобуток. Своїм виступом перед ветеранами Корейської війни президент Обама віддав шану більш ніж 36 тисячам американців, які загинули під час Корейської війни, яку часто називають забутою війною. Більшість з них не повернулись додому героями. На паради і урочистості, якими вітали ветеранів Другої світової війни, Барак Обама намагався відновити справедливість, подякувавши ветеранам Корейської війни, які сьогодні відзначають свої 80-ті. Один з цих ветеранів згадує, ми, повернувшись додому, зняли уніформу і пішли на роботу. Це було все. Ви, наші ветерани Кореї, заслуговуєте кращого. Один з цих ветеранів, Боб Майлз, відзначив свій 24-й день народження у день, коли Північна та Південна Кореї підписали перемир'я. Зараз у свої 84, коли він пригадує службу у 29-му піхотному полку у Кореї, він пам'ятає постійну неймовірну втому. Переміщуватись з важкою амуніцією весь день було надзвичайно виснажливо. Ми практично не відпочивали. І коли наступав момент відпочинку, доводилось викопувати яму, залізати в неї і пробувати так заснути.
І все ж Боб Майлз каже, що він та його побратими пишаються тим, що допомогли закласти основу для успіху Південної Кореї. Ми щасливі, що ці люди не раби, і що вони отримали шанс на процвітання, і вони використали цей шанс, і їх країна процвітає. Боба Майлза переповнюють відчуття виконаної місії, коли він згадує, як під час відвідань Південної Кореї його та інших американських ветеранів Корейської війни вітали як героїв. Мирослава Гунгадзе, «Голос Америки». Після Корейської війни до США перебралось чимало корейських іммігрантів. Як і інші етнічні групи, вони влаштовують своє життя на новій землі, але не забувають свою рідну культуру. Корейці пишаються своїм витонченим мистецтвом каліграфії. Іммігрант з Північної Кореї, про якого піде мова далі, зміг перетворити, здавалося б, нудне заняття на витвори мистецтва, які сьогодні виставлені у провідних американських музеях, розповідає Зорислав Байдюк. Поки Кван Яньван обслуговує клієнта, його дружина Со Янг готує канапки. Подружжя утримує цю крамничку вже 20 років. Тут можна придбати вино, пиво, елементарні закуски та різні дрібнички. Крамниця відчинена з 6:30 ранку до 10:00 вечора. Я приходжу на роботу о 6:00, тож працюю 16 годин на добу. Крамниця розташована у передмісті Вашингтона. Тут не виставлені твори власника, але можна побачити рулони рисового паперу, що зберігаються поряд з товаром. Коли ранковий потік покупців поступово спадає, Кван береться за улюблену справу – каліграфію. Цим разом він знову і знову акуратно виписує слово «двері». Двері означають відкриття. Прожити життя означає відчиняти двері на своєму шляху. Неможливо їх відчиняти, не докладаючи зусиль. Ми повинні важко працювати, аби відчинити двері та здійснити свої мрії. Більшість творів Квана створені за допомогою маленьких літер та слів. До цього його спонукали умови, в яких він працює. Оскільки я працюю у крамниці дуже багато часу, я вирішив оптимально використати свій робочий час. Вдома його не залишалось. На початку, коли заходив покупець, я був вимушений усе відкладати. Поки обслуговував клієнта, пензель висихав. Тож я вирішив, що ефективніше працювати з маленькими літерами. Один з творів майстра – силует олімпійської чемпіонки з фігурного катання кореянки Кім Юна. Кван створив його з літер, які означають прізвисько дівчини – квітка. Каліграфію майстер захопився ще у дитинстві. Я зайнявся каліграфією, коли мені було 7 років. Мій старший брат ходив у сільську школу і виписував літери пензлем. Я був у захопленні, коли спостерігав, як він вимальовує літери тоненьким пензлем. Так я почав вчитися. Кілька творів майстра виставлені у бібліотеці Конгресу США та у музеї природознавства у Вашингтоні. Пол Тейлор очолює програму азійської культури у цьому музеї. Найважливіший елемент творів Кван М'янгвана, який ми підкреслюємо, це його використання класичного мистецтва у сучасному динамічному стилі, який він представляє як кореєць, що перебуває за кордонами Кореї. На цю роботу Квана надихнула історична промова президента Авраама Лінкольна перед битвою у Геттісбурзі. Майстер дарує її бібліотеці імені Лінкольна поблизу Чикаго. Кван також нерідко демонструє своє мистецтво у музеях, університетах та на фестивалях. Для нього це елемент поширення рідної культури. У цій країні співіснують різні культури. Я намагаюся донести до інших красу корейської мови та мистецтво корейської каліграфії. Оскільки Кван творить у перервах між покупцями, створення деяких композицій займає кілька місяців. Але майстер не поспішає, адже у каліграфії терпіння грає чи не найважливішу роль. Зорислав Байдюк, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм» у студії «Голосу Америки» в Вашингтоні. Працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.